Від Києва до Аджамки 335 кілометрів. І сьогодні сюди має приїхати той самий народний депутат від «Слуги народу» Євген Брагар, який порадив бабі Любі продати елітного собаку, аби розрахуватися за газ. У селі вже готові зустрічати депутата і показати інших елітних собак. Зустріч запланована на 10-ту годину у сільському будинку культури. О 10:02 сільський голова Аджамки Тетяна Зайченко телефонує народному депутату. Але той не відповідає. За її словами, обіцяв бути. Сьогодні зранку у мене є телефон, я йому телефонувала, він вже не бере трубку. Хоча вчора спілкувались і обіцяв, що перетелефонує перед зустрічю. Тому давайте знову наберемо. На жаль, відповіді немає. Ми бачимо, яка реакція народного депутата. Тим не менш, люди сходяться до сільського будинку культури навічі. Без нардепа жителі Аджамки починають збори. І дякують бабі Любі. Кажуть, вона об'єднала не тільки село, а й всю країну. Велика заслуга Люби, що вона таке дозвонилась. Вчинку 66-річної Любові Колючій аплодують стоячи. На збори прийшла і сама баба Люба. Зустрічі із нардепом чекала. Ну, я знаю, може, з якихось поважних причин не приїхав. Ну, надіжда трошки була. Через журналістів селяни передають те, що хотіли б особисто сказати слузі народу Євгену Брагару. Я йшла в надії на те, що пан Брагар все-таки сюди матиме сміливість появитися перед людські очі. І я його хотіла запитати. От ви, шановні молоді зелені, рвалися до влади, нам обіцяли. Ми молоді, ми все зробимо. А тепер в мене є таке питання до нього. Ви молоді, от скажіть, будь ласка, ви... До чого нас ведете? Під час зборів люди підготували звернення до можновладців. Адресуватимуть його і нардепам, і урядовцям. Перше – це звернення про те, щоб відмінили платіжку за газ, зменшили ціну газу. Друге – відмінити платіжку за платне телебачення і розкодувати всі канали, тому що це є підрив суверенності України і її способності. І третє – це ринок землі не на часі. Поки тривало віче, парламентарій в село так і не приїхав. Може, в їх грошей не було на дорогу, ми б скинулися. Пані пропонує, якщо немає коштів на дорогу, Аджамка допоможе, скинеться на дорогу, купа білет. Жителі Аджамки кілька годин прочекали народного депутата від «Слуги народу» Євгена Брагара. Але він так і не з'явився. Люди поговорили між собою і розійшлися. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.